Тутка? А кто вам позволит? Это вашего потошного. А. Там дешь маленький бутылок. То ничего и копать не треба. Чуешь? Так. То ничего не треба копать. Знаешь? Чувак, треба лише сюда завести. Дамбу зробити. А дамбу зробити, то й все. Ти нічого копати навіть не треба. Я тобі кажу. Я думала, що ви так лише й говорите. Я б'ю так...